У справі Краяну встигли дослідити речовий доказ, жорсткий диск та допитати 6 свідків. Всього їх 110. Прокурор наполягає на тому, аби опитати кожного. Серед свідків – директор фірми, яка виготовила технічні паспорти для купівлі корпусу Краяну, Тетяна Кузнєцова. На засіданні вона заявила, що нікого із фігурантів справи не знає. Та й взагалі більшу частину деталей продажу не пам'ятає. До речі, представник компанії, що виготовляла вікна для будівлі, запевнив, не пригадує, які саме документи підписував та імена, які в них фігурували. Втім, за його словами, всі папери суду надав. Наступне засідання відбудеться вже завтра о 10-й ранку. Всі докази, в тому числі і допити свідків, і свідчення, які вони нададуть, і ті речові докази, які ми дослідили, і ті документи, які знову ж таки ми дослідили, вони будуть оцінюватися кожною стороною у дебатах. І знову ж таки вони будуть оцінюватися судом вже під час нарадчої кімнати при ухваленні вироку. Нагадаю, у Малиновському суді розглядають справу про заволодіння коштами бюджету Одеси під час придбання будівлі колишнього заводу «Краян». За приміщення заплатили 185 мільйонів гривень.